минулому номері «Дзеркала тижня» Володимир Павлович Горбулін опублікував свою статтю «2017. Що далі?». Я надіюсь, що всі ознайомились. Суть цієї статті дуже проста. Загрози нашій державі не зменшились, а навпаки збільшились. І план Путіна по знищенню нашої держави, на жаль, нікуди не дівся. Ми можемо погоджуватись з цим, не погоджуватись, але відмахуватись від цього, ну це як мінімум неприпустимо, а як максимум це зрада власної держави, власного народу. Ви знаєте, виконання державного оборонного замовлення за півроку склало 16%. Вдумайтесь, 16% за півроку. Тут один дотепник, який, на жаль, зараз пішов, коли ми розглядали закон 4811 в залі, сказав, що він догадується, що комусь припекло. Я вас інформую. Мені припекло. І я зроблю все можливе і неможливе, щоб боєздатність нашої армії була на належному рівні. Якщо хто хоче погратися, якщо когось влаштовує розвал держави і російський генерал-губернатор, якщо хтось думає, що так буде, такий сценарій реалізований, я заспокою. Не буде так.